почалося. Його географія російсько-української війни – вся лінія фронту з 2014-го. І для нього все почалося з першого дня, коли офіцер зенітних військ України Борис Рябуха одним з перших подивився в очі російським окупантам ще в Криму. Рішення Бориса і його побратимів було миттєве. 15-20 чоловік, ми були готові чинити опір. Це був такий єдина команда, єдиний клац. Просто всі пристегнули магазини, перезарядили зброю, ну але щось пішло не так. Бо зрадників виявилось. 80% залишилось там. Багато хто купився на їхні там високі зарплати, на якісь там примарні квартири. З Криму на Донбас, з оборонців неба у десантні війська. Тут Рябуха вдруге зустрівся із ворогом. І цей бій тривав роками без перепочинку. А з лютого цьогоріч удари з усіх стволів російських гармат він відбивав уже як командир зведеного підрозділу у Харкові. Історію Бориса Рябухи ми розповідали 2 місяці тому. Говорили про навалу Орди з Північного Сходу, тугу за батьківщиною і морем. Вона більш синя, більш солоне і більш рідне. І про те, що головне для українського командира. Приймати рішення і потім за це рішення відповідати. Це твоє. Тому що кожне рішення командира – це є життя. І як вдалося Харкову вистояти проти Орди? Харків – залізобетон, да? І, напевно, так воно і є, саме люди Харкова. І вони дуже-дуже і нас здивували. Та все ж, у чому уразливість залізобетонних і нескорених? Наша сім'я – це і наша слабкість, і наша сила. Татусю, ми тебе дуже сильно любимо! Україна переможе! Дівчата Бориса і нині за тисячі кілометрів разом із мамою. А удари росіян по Харкову щодня стають потужнішими. У переддень Дня Незалежності ми зустрілися знову. На площі, назва якої набула особливого значення для кожного харків'янина та українця. Площа Свободи – найбільша площа в Україні. Найбільша в Європі. Нині, що це за символ і що є свобода для вас? Вільні люди, вільне мислення, вільний вибір. Це і є свобода, коли людина може розвиватися в ту сторону, яку вона сама вибирає, яку вона сама захоче. І це, напевно, і є свобода. Формула незалежності для Бориса Рябухи, військовослужбовця, кримчанина. Яка вона? Незалежність, напевно, дорівнює свободу. А свобода – це вже… Де вона в українця? В душі. Наш народ дуже волелюбний, і це зараз ми доводимо всьому світу, що для нас свобода – це є основополагаюче, напевно, принцип життя. Як ви пояснювали своїм дітям, своїм дівчатам, що таке незалежність? Були такі розмови? В тому році, на 30-ту річницю незалежності, після того, як ми родиною подивилися парад незалежності, який проходив в Києві, я взяв свою родину, дітей, і ми поїхали на 18-те кладовище в місті Харків, де є алея героїв, і це, напевно, перший раз я привіз дітей в таке місце, де я їм показав, хто цю незалежність виборює для нашої держави. І це для них було таке, от прям вони дуже цим прониклися цим. Ціна незалежності до початку війни в 14-му році і ціна незалежності нині? До 14-го року навіть не придавали цьому ніякого сенсу. Да? Це було державне свято, яке там в серпні місяці. Чому так? Тому що незалежність в 91-му році досталась нам подарунком. Да? І це, її там мало хто цінив, цю незалежність. Але після 14-го року всі зрозуміли, якою ціною ця незалежність виборюється і скільки життів положили заради цієї незалежності. За ці 2 місяці щось кардинально змінилося. Нині яка ситуація? Б'ють як? Якщо там до цього вони доставали до міста Харкова ще ствольну артилерію, але зараз вони майже не достаються, або частково там буває реактивна система залпового вогню, або в основному, як це зараз відбувається, це ракетами різних систем. Тобто по-іншому вони зараз достати до міста Харків не можуть. Були вихідні за півроку? Один раз, так. Да. Найприємніші моменти були ж? Я натякну, Крим. Ви правильно натякнули, так. Да. Це аеродром міста Саки, це рідне місце. І скажу більше, по цьому аеродрому малим ще так ганяв постійно на велосипедах, ми там з друзями каталися. Тому після того, як побачив взриви на цьому аеродромі, це, звісно, так морально підняло бойовий дух.
Військові – це люди, які нині мають тотальний авторитет у громадян, яких вони боронять. Що б Борис Рябуха хотів, звернувшись до українців, сказати в День Незалежності? Щоб вони вірили в ЗСУ, тому що їхня віра – це наша сила. І без підтримки свого народу будь-які там збройні сили, які не мають під собою підґрунтя, вони не будуть такі дієспособні, як є зараз наші збройні сили. Тому що ми відчуваємо підтримку людей, ми відчуваємо кожного. Це дає якихось моральних сил для того, щоб не сказати, там. Ну, тому що, ну, самі розумієте, вже півроку і всі дуже-дуже вже втомилися. Да? Але от саме підтримка людей, коли ти відчуваєш, що за тобою стоїть народ, і ти не маєш права їх підвести, воно надає тобі сили, і ти кожного ранку встаєш і починаєш працювати. Дуже скучаєш за сім'єю? Звісно, дуже. Що б хотілося їм сказати? Хай чекають. Скоро повернеться до України. Ірина Баглай, Євген Камінський, Олександр Яновський та Володимир Гуменюк. Телеканал «Інтер» з Харкова для марафону єдиних новин.